галочки, вся сильно чорний, як галочки. Зараз вирішили з друзями завітати з колядою до рідного міста. Особливістю є те, що зараз, на жаль, на сході та на півдні не дуже часто мають змогу молодь ходити коляду, зокрема через війну, через тривале там зросійщення. Якщо це дуже важливо, я зараз під час війни відновлювати цю традицію. От і тому, власне, ми зробили собі такий тур містами. Були декілька днів тому в Кривому Розі. Вчора були в Запоріжжі, і ось сьогодні та завтра будемо в Миколаєві. Для нас є важливим приносити далі цю звістку і навчати молодь тому, що це не соромно мати і там просвітлювати українські традиції, це не соромно ходити колядувати, щедрувати, те, що це треба робити, бо це наші традиції. Цей захід для нас сюрприз, бо буквально до вчорашнього дня ми не знали, що до нас прийдуть такі гості, такі цікаві гості. Зі Львова приїхали діти колядувати в нашій бібліотеці, ми їм дуже вдячні, дуже-дуже нам сподобалось.